Плітка 1,20 на 1,20 м. Розкладуємо. Дивимося, як вона буде виглядати, тому що рисунок такий, а в принципі розкладки немає по рисунку, ну ми і так будемо зараз підбирати. Ось така вона красуня. Така у нас ванна кімната виходить, і ту пліточку ми будемо переносити сюди, на підлогу. Зараз розкладаємо, дивимося, тому що по проєкту, по рисунку немає. Є просто проєкт розкладки і візуалізація. Ну, ми зараз плюс-мінус щось підберемо і будемо переносити.